Нещодавно Швеція почала будівництво нового підземного сховища для відпрацьованого ядерного палива. Воно будується у містечку Форсмарк за 140 кілометрів на північ від Стокгольма і розраховане на зберігання високорадіоактивних відходів протягом 100 тисяч років. Сховище Форсмарк розмістить на зберігання 6 тисяч каністр із відпрацьованим ядерним паливом. 12 тисяч тонн відходів зберігатимуться на глибині 500 метрів у скелі віком майже 2 мільярди років. Для керування сховищем і додавання нових відходів буде побудована мережа підземних тунелів довжиною понад 60 кілометрів. Відходи розливатимуть у мідні каністри, а стіни сховища будуть укріплені бентонітовою глиною. Вибір бентоніту для укріплення стін не випадковий, адже після обробки кислотами бентонітові глини стають сильними абсорбентами, тому їх часто використовують для очистки радіоактивного забруднення, а також у нафтопереробній, коксохімічній чи гірничій промисловості і у багатьох інших галузях. Зокрема, бентонітові глини із Черкаського родовища використовували для зовнішньої дезактивації будинків після Чорнобильської катастрофи. Форсмарк як сховище було обрано через те, що із 1978 року у цьому селі діє інше сховище для радіоактивних відходів із коротким терміном напіврозпаду. Там також працює атомна електростанція, що виробляє 14% всієї електроенергії Швеції. До речі, саме пости радіаційного спостереження у Форсмарку були першими за межами СРСР, що зафіксували викид радіації внаслідок Чорнобильської катастрофи у квітні 1986 року на відстані понад 1000 кілометрів від Чорнобиля. Це і змусило совєтський уряд публічно визнати катастрофу після 2 днів приховування її від зовнішнього світу. Будівництво сховища почалося в січні 25-го року. Перші відходи в ньому буде розміщено через 15 років, а добудують його за півстоліття. Вартість проєкту складе більше мільярда доларів. Сховище буде поступово наповнюватися, то щороку туди планують додавати 200 нових каністр. Після заповнення сховища ядерні відходи будуть зберігатися протягом 100 тисяч років. І щоб уникнути корозії та витоків, герметичні каністри виготовлятимуть із міді. Мідь і мідні сплави мають високу стійкість до корозії, тому їх активно використовують у промисловості. Щоб зменшити і без того невеликий вплив зовнішнього середовища, до мідних каністр додаватимуть високоміцний чавун. Його виробляють шляхом додавання магнію або рідкоземельних елементів до розплавленого чавуну перед литтям. В результаті утворюється сплав, що має значно кращі механічні властивості. Він має вищу міцність, пластичність і в'язкість у порівнянні з традиційним сірим чавуном. Його традиційно використовують там, де потрібна висока стійкість до втоми металів, зокрема у автомобільних деталях та трубопроводах. До того ж, цей чавун є відносно дешевим. Мідні каністри стоятимуть у приміщеннях із стінами з бентонітової глини, що мають зупиняти ґрунтові води і можливі незначні зрушення породи. Хоча породи віком 2 мільярди років і так достатньо стабільні. Місія представників МАГАТЕ уже відвідувала майбутнє сховище і високо оцінила підхід Швеції до зберігання радіоактивних відходів. Тут треба зробити невеличкий відступ щодо цієї організації. Заступником директора МАГАТЕ є росіянин Міхаїл Чудаков. До цього він 20 років працював у російській державній корпорації «Росатом». Чудаков має доступ до чутливої інформації про цивільні ядерні об'єкти по всьому світу. І як він розпоряджається цими даними, ми не знаємо. Сам Чудаков родом із Дніпра, а у 90-х роках він був членом Націонал-більшовицької партії Росії, створеної Едуардом Лімоновим та апологетом російського фашизму Олександром Дугіним. Я вже розказував про те, що не так із МАГАТЕ, ось у цьому відео. Отже, потенційно російські спецслужби уже знають все можливе про майбутнє сховище і тим самим компрометуючи його безпеку.
Звичайно, це лише моє припущення, а Чудаков може бути хорошим і незалежним спеціалістом. Та я маю сумніви, що до високих посад у Росатомі опускають випадкових людей, не підконтрольних спецслужбам. Напишіть у коменті, що ви думаєте з цього приводу. Сховище у Форсмарку робить Швецію лідером у вирішенні однієї з найактуальніших проблем ядерної галузі, а саме у питанні поводження з ядерними відходами. Швеція стала другою країною після Фінляндії, яка також працює над постійним сховищем для ядерних відходів у містечку Онкало. Шведське сховище розроблено таким чином, щоб працювати без втручання людини чи необхідності моніторингу після його закриття. Раніше західні країни могли утилізовувати частину відпрацьованого ядерного палива на Новосибірському заводі хімконцентратів, де радіоактивні відходи просто тримали в озері за 7 кілометрів від міста. Озеро і територія навколо нього називаються хвостосховищем. Відходи, іншими словами хвости, захороняли на дні озера протягом 70 років. 2022 року сховище закрили, а відходи почали вивозити до нового сховища у місті Сєверськ у Томській області. Росіяни знайшли просте рішення проблеми старого сховища. Замість підземних сховищ, кам'яних стін і мінних бочок із титановим покриттям, вони вирішили просто закопати озеро до 2030 року і забути про його існування. Гаразд, а що може піти не так у Швеції? Одна з основних проблем – це корозія мідних каністр. Деякі дослідження показують, що мідь може піддаватися корозії значно швидше, ніж ми думали спочатку. Теоретично, через кілька тисяч років каністри можуть втратити герметичність, що призведе до витоку радіоактивних матеріалів. Якщо система стримування також з якоїсь причини вийде з ладу, то це може загрожувати забрудненням ґрунтових вод. Крім того, ми не можемо передбачити геологічні та кліматичні зміни, що стануться протягом 100 тисяч років. Тому неможливо гарантувати, що сховище залишиться невразливим до зовнішніх факторів, таких як землетруси або зсуви тектонічних плит. Також незрозуміло, що робити з наступними партіями відходів після того, як сховище у Форсмарку буде заповнено. Поточний проєкт не враховує ядерні відходи із нових реакторів, які Швеція може побудувати. А це, можливо, вимагатиме побудови нових і нових подібних сховищ у майбутньому. Взагалі, витоки радіоактивних відходів зі сховищ – це не унікальна подія. Навіть протягом останніх років було зареєстровано щонайменше 4 таких інциденти. 2021 року у Хенфордському ядерному сховищі у штаті Вашингтон виявили, що один із резервуарів дав тріщину, і з нього в землю щодня виливалося по 12 літрів радіоактивних відходів. 2024 року там же виявили інший резервуар із витоком, але вчені досі не можуть оцінити його об'єми. 2014 року на заводі з ізоляції відходів у штаті Нью-Мексико через вибух стався розлив радіоактивних елементів у сховище та витік у навколишнє середовище. Інший витік стався у німецькому сховищі Лізе у Нижній Саксонії 2018 року. Там виявили можливий витік зі сховища, де зберігається 65 тисяч літрів ядерних відходів, в основному пов'язаних із медициною. Деякі бочки потрібно було оглянути, а частину, що містять сильнодіючі отруйні речовини, перепакувати та опломбувати. Інше сховище радіоактивних відходів діє із 1960-х років у колишній сольній шахті Ассе, також у Німеччині. Із часом там виявили понад 500 витоків ґрунтових вод до сховища, що з часом можуть затопити цю шахту. Щоб виявити витоки ядерних відходів, спеціалісти використовують різні методи. Вимірювання маси та рівня рідин, візуальний огляд, акустичні датчики та навіть огляди з дронів. До речі, я робив відео про найбільші ядерні катастрофи світу, і частина із них стосувалася саме сховищ палива. Раджу до перегляду.
За приблизними оцінками, зараз на Землі є близько 300 тисяч тонн відпрацьованого ядерного палива. Проєкт у Форсмарку є одним із перших глибоких сховищ такого типу. Завдяки шведському інноваційному підходу до безпеки, він, скоріш за все, зможе безпечно діяти без участі людини протягом 100 тисяч років і навіть довше. І зможе взяти на себе щонайменше 12 тисяч тонн відходів, близько 3% від сучасного об'єму. Але повноцінно вирішити проблему утилізації чи переробки ядерного палива він поки що не може, адже далеко не всі країни з ядерною енергетикою поділяють погляди Стокгольма на безпеку зберігання відходів. Хоча це безпосередньо і не пов'язано із ядерними відходами, та варто зазначити, що Євросоюз збільшив імпорт урану з Росії в 2023 році до майже 3,5 тисяч тонн. Порівняно із 2000 у 2022 році. У майбутньому я сподіваюся на дві речі. Поява нових інноваційних проєктів із зберігання відходів і зменшення попиту на російські сховища та послуги, пов'язані з ядерним паливом. Дякую за увагу. З вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось.